з близькими по духу, за фахом і за розумінням тої благородної справи, яку ми сьогоднішній день робимо спільно, але вже на нашій українській землі. Моєї альма-матер, яка, власне, дала мені таку путівку в життя. Я останній раз був, на жаль, так трапився лише в 98-му році. В Варламові ми підписали угоду про транскордонне співробітництво. І дійсно це дуже для нас важливий крок. Ми допомагали вам. І це, в принципі, правильно. Це так поступають братні narody, tak postępowały braty, sąsiedzi. Ofiarujemy pewną pomoc taką i materialną, i niematerialną. Myślę, że najważniejsza to jest taka pomoc niematerialna, budowanie właściwych relacji międzyludzkich. Kiedy, będąc wicekomendantem szkoły w Krakowie, i to było, jak wczoraj wspominaliśmy, w 1999 roku rozpoczynaliśmy współpracę między dwoma szkołami. Wróciłeś do tego, co było przed laty realizowane między naszymi partnerami, między naszymi służbami. Most budowania dobrych relacji między nami. Będziemy zapewne te relacje nadal realizować poprzez partnerskie kontakty na poziomie wykonawczym, czyli poprzez przekraczają możliwości danego państwa. Bo na tym polega mechanizm Unii Europejskiej, że w momencie, kiedy zasoby lokalne są niewystarczające, one jest dodawane, prawda? Jest taka możliwość, żebyśmy ewentualnie zastanowili się w którymś okresie. Перш наперш, для того, щоб щось зробити, потрібно тільки один чинник – це бажання. І я маю гаряче бажання, щоб здійснити саме все те, про що ви окреслили, і спільні навчання, і спільні підрозділи, оперативне реагування, і всі ті думки, напрацювання, я думаю, що ми їх в обов'язковому порядку надамо їм форму, зміст, щоб це було дійсно оперативне реагування європейського габариту. Таких комплектов у нас є 16 з паном комендантом Мариком, з паном комендантом. Бо на тому треба цічить, кштальчить і коніці, і него спільнімо. Я запрошую до єдного такого стенду. Небезпеки, що вони будуть залиті водою, висока температура. Вони мають różne formaty. Ten jest normalny, taki zwykły, a ten zabezpieczony jest wodoszczelny i przed temperaturą. Dla ratowników. Tak, dla ratowników jest potrzebna. I personalna duża щитується. Cześć, witam. Здоров'я бажаю. Виконання державних завдань і міжнародні зв'язки. Я правильно хотів би показати найбільші Не вим, кто ты. Да, как и який был. Да. А у Харчарди, а там зелень. Да, я же сказал, если панове вийшло. Так, зараз виходимо. Півтора року страниць. Подковное заболевание не мое все здоровье. В течение месяца